Дякую, що ви прийшли. Дякую, що ви почекали. Я нагадаю, що піаніст-екстреміст був один з символів Майдану. І Миколаїв був одним з перших міст, куди музикант приїхав восени 2014 року. І зараз він їздить з новим своїм туром, який називається «Палітра», і теж приїхав, завітав до нас, до Миколаєва. Крім того, що він їздить містами, він ще їздить в АТО і дає концерти нашим військовим в зоні проведення антитерористичної операції. На війну? І, так, на війну. Так, ми це добре знаємо. І зараз він... Все це він робить безкоштовно, але він збирає собі на паливо, на ту машину, яка з ним їздить, на бензин і на дизель. Так. Тому прошу, якщо у кого є можливість, там коробочка стоїть. Так. Так. Так, я поставлю десь збоку, так. Все. Починаємо. Дякую. Я хотів сказати ще кілька слів, я люблю поговорити. Намагатимось сьогодні небагато балакати, більше грати. Ну, понятно, що на Святому Духі далеко і уїдеш, тому на дизель дійсно гроші потрібні. Іграти я буду сьогодні произведення із свого першого альбому, який у свободному доступі в інтернеті. Блін, як вас много, я рад, на самом деле, я очень рад. Вот. Я люблю вас, город. Я в тот раз все запомнил, что вас много было. Вот здесь адрес ВКонтакте, и также, ну, где можно послушать мой первый альбом. Я к нему отношусь, ну, с улыбкой, потому что это был первый блин, который, как обычно, комом. Второй мой альбом, который сейчас в процессе записи находится, он будет намного лучше. Он будет не только с фортепиано, а также со струнами. И, возможно, какие-то другие инструменты там будут участвовать. Это будет намного интереснее. Также этот первый альбом, он есть на ресурсе в интернете, который называется SoundCloud. Там качество получше и, ну, в принципе, так то же самое. О некоторых своих произведениях я буду рассказывать, историю написания и, ну, что послужило поводом для написания конкретного произведения. А некоторые просто буду называть, ну, говорить название и играть. Также сыграю несколько, 2-3 произведения для второго альбома, которые пока что, если записано, то в черновом варианте.